одеситів настрій зустріти ворога, зустріти так, як можуть тільки одесити, як місто-герой може зустріти. Ну і, звичайно, не обходиться без одеського гумору, ну без цього нікуди. І те, що сьогодні ви бачите, яка народна творчість відбувається і на плакатах, і на бікбордах, да, це тільки частково розміщується централізовано. Рекламні компанії, одесити, всі, хто має до цього можливість доступ, дійсно, вибачте, не стримують себе ні в словах, ні в виразах. І я думаю, що ми їх можемо зрозуміти і вибачте, і за ту нецензурщину, і те, що відбувається, ми ж розуміємо, що це від серця. Це ідея в душі для того, щоб достукатися, власне кажучи. На сьогодні більше 250 рекламних плоскостей в місті, які, на яких розміщена ця, назвати її соціальною, антивійськовою чи військовою, так, очевидно, рекламою. І ця робота продовжується. Всі екрани, всі рекламні компанії, які мають реклами, всі крутять патріотичну тематику, відповідні борди, а вільний час просто розвивається прапор України, так, щоб по всьому місту, над містом Одеси був український прапор. Я думаю, що цей настрій має додавати сили. Ми все-таки розуміємо, що сучасна війна – це інформаційна війна. Я думаю, що ми її виграємо. На щастя, я хочу порадувати одеситів. Всі на своїх місцях, всі виконують свої обов'язки. І, звичайно, Одеса буде з світлом, з водою, зі всім необхідним. Одеса нормально працює, готова зустріти ворога. Ну, на цей час усі комунальні підприємства працюють у повному обсязі, і це дуже добре, тому що це впливає на настрій у місті, коли містяни бачать, що комунальні щось працюють, це добре, і не треба хвилюватись за якісь такі дрібні речі. І от за це комунальникам велика подяка, це правильно і для міста дуже добре. Зараз треба згуртуватись і зберігати спокій всім разом. Ми розуміємо, що необхідне, щоб щось було, що об'єднує людей, щоб вони розуміли, що якась така є думка, яка усіх для них важлива і об'єднує.